Дня. Отже, мене звати Оксана Дочек. Сьогодні ми будемо проводити ще одну дискусію в рамках щорічної конференції, організованої журналом «Спільний», яка називається «Фейербах 11». Цього року такою загальною темою конференції є пострадянські траєкторії після 91-го року. А сьогодні ми будемо говорити про тему міграції на основі, в тому числі, фільму Олени Федюк, який називається «Італійський щоденник Ольги». Це документальна стрічка, яку зареєстровані учасники і учасниці мали змогу переглянути. Ми надсилали посилання на стрічку. І ми будемо говорити як і про сам фільм, так і про міграцію, як певну дуже важливу частину українського суспільства після 91-го року. Тому що, як ми знаємо, міграційні процеси в Україні відбуваються дуже активно з 90-х років, і це призводить до певних змін в українському суспільстві, в демографії, в надходженнях, тому що перекази від мігрантів і мігранток становлять значну частину валютних надходжень до країни. Це також питання про досвіди самої міграції, які, от, власне, мені здається, дуже добре показані в фільмі Олени Федюк, досвід, який стосується не лише роботи, не лише умов праці, оплати праці, але в тому числі стосується якихось побуту і особистого життя людей, які мігрують з України в різні країни, переважно західноєвропейські. І значну частину, власне, цих міграційних процесів ці процеси стосуються великою мірою жінок, які найчастіше виїжджають для того, щоб працювати доглядальницями у європейських країнах, західноєвропейських і не лише. І сьогодні ми, власне, будемо говорити переважно, от, власне, про цей досвід жінок-мігранток, які працюють в доглядовому секторі. І сьогодні з нами Олена Федюк, режисерка, соціальна антропологиня, дослідниця, власне, авторка фільму, про який ми частково будемо сьогодні говорити. Також з нами сьогодні Марта Чумало, феміністка, співзасновниця організації «Жіноча перспектива», Руслана Побережник, медсестра і психолог дитячого розвитку, яка працює доглядальницею у Польщі і є однією з лідеркою профспілки українок доглядальниць в Польщі. А також Марта Романків, яка є міждисциплінарною художницею і людиною, одною з співзасновниць, ініціаторок, скоріше, профспілки доглядальниць. Отже, ми почнемо з невеликих таких виступів учасниць дискусії. А після цього у нас буде відкрита дискусія, де ви зможете задавати питання. Ті, хто з нами в Зумі, можуть це робити в Зумі. А хто дивиться трансляцію, можете робити це в коментарях під трансляцією. Нам передадуть ці запитання, ми їх озвучимо, і учасниці зможуть відповісти на них. Також, можливо, питання будуть учасниць одна до одної, з свого боку, як модераторки. Отже, прошу, я передаю слово Олені. І до всіх учасниць прохання намагатись триматися в рамках 15 хвилин. Дякую, Олена. Доброго дня всім, доброго ранку, в залежності від ваших часових зон. Дуже приємно, насправді, Оксана, дякую за запрошення, за цю змогу показати фільм. І дуже приємно бути на дискусії з усіма вами. Для мене це дійсно честь. Тримаючись в рамках нашого часу, я, напевно, розкажу пару слів все-таки про своє дослідження і про те, як цей фільм «Олін італійський щоденник», ну, як він відбувся, скажімо так. Значить, фільм оснований на матеріалах дослідження, яке стало моєю докторською роботою. В 2007-2008 році я провела рік антропологічного дослідження в Неаполі і в Болонії, де я, власне, жила разом і потроху працювала і писала про українських жінок, які працюють в Італії. Я просто в двох словах скажу, що українська міграція в Італію є досить специфічна в тому плані, що це більше 83% це жінки,
І ще в демографічному плані теж цікаво, що це є жінки, ну, середній вік в цілому українських мігрантів в Італії – це приблизно 40 років. Ось, і тут це, ну, скажімо так, це зумовлено багатьма структурними факторами. По-перше, про то, один із таких структурних факторів – це є, звичайно, потреба на ринках праці італійських. І про це писало вже багато дослідників, про те, що Італія і взагалом, ну, такий узагальнений регіон, як Південна Європа, вони створили певну модель, це, яка називається мігрант сім'ї модель, так, по догляду. Тобто це є така модель, в якій держава цілеспрямовано так будує соціальне забезпечення, що допомагає сім'ям, скоріше фінансово підтримує сім'ї для того, щоб вони могли винайняти когось, так, і залучити по догляду по своїх потребах, чи це є неповнолітні діти, чи це є хворі люди, чи це є престарілі люди, так? І вже так склалося роками, з 90-х років, що українська міграція саме дуже сильно відповідає потребам саме цієї ніші. Наприклад, в Італії мені розказували робітники, ті, хто винаймають українок, так, про те, що вони шукають певний тип доглядальниці. Тобто, щоб це була старша жінка, старша мається на увазі не 20-літня, а 30-40-50 років. Хтось, хто вже пройшов досвід догляду за власною родиною, має досвід, має поняття відповідальності, має поняття, має силу для того, щоб доглядати за кимось, хто є фізично, наприклад, не дуже. І взагалі дуже цікаво, в цих розмовах вимальовувався якийсь такий прототип, не тільки професійний, а власне особистий прототип ідеальної доглядальниці, так? І з другого боку, в цьому всьому цікавий момент був те, що оцей віковий такий вікова категорія, поняття соціального віку було дуже різне, наприклад, в Італії і в Україні. Наприклад, 40 плюс років в Україні часто цей вік, коли жінки в перший раз стають бабусями, але коли вони перетинали, наприклад, італійський кордон, то в Італії 40-річна жінка вважалася, що це була, ну, джованіссіма, тобто дуже молода молодиця, жінка, яка тільки починає жити. І, власне, на зламі цих всіх стереотипів, пережитих якихось досвідів, різних соціальних значень, які додаються, так, до нашого стану, до нашого положення як жінок, як працівниць, власне, і виникали дуже цікаві життєві історії, так, цих жінок. І коли прийшла думка про те, що треба зробити фільм, насправді є дуже багато фільмів про міграцію чудових, таких, наприклад, як «Мама ілегаля», румунський фільм про родину, яка про транснаціональну родину, так, коли мама працює нелегально в Італії. «Чекаючи на серпень», так само про дітей, у яких мама працює за кордоном. І те, що мене, ну і власне в українському фільмі, здається, є художній фільм «Горлиця», здається, називається, так само про українську жінку, яка працює в Італії. Але в всіх цих фільмах особливий наголос іде, власне, на жінку в родині. Так чи інакше, це є жінка, яка або покинула родину, або жінка, якій бракує її родини за кордоном. Так, жінка вирвана із сім'ї. І, власне, цей погляд, це є не тільки в фільмах, а він і дуже сильно відображений в усіх соціологічних і антропологічних дослідженнях про міграцію, про жіночу міграцію.
Тобто, якщо ми подивимося на ті роботи, які відбувають, які ми бачимо, наприклад, в Україні або навіть за кордоном, основним наголосом є наголос на транснаціональну сім'ю і на те, як жінки переживають власне або розрив цієї сім'ї, або яку роль вони виконують для того, щоб утримувати транснаціональну сім'ю, або який спосіб комунікації існує між транснаціональними сім'ями. Тому мені дуже хотілося відійти від власне цієї від цього формату, і мені дуже хотілося просто цим фільмом нагадати про те, що поза сім'єю багато жінок, які йдуть в міграцію, які переживають міграцію, вони переживають надзвичайно, вони переживають цей досвід надзвичайно усамітнено, скажімо так. Дуже часто в моєму дослідженні жінки, які працювали в Італії і які знали, що їхні діти, наприклад, носять в той день, в чому вони одягнені, чи мають вони шалик, чи мають вони рукавички з собою, чи мають вони шапки з собою, так? Дуже часто родини цих жінок, наприклад, не знали навіть, де їхні мами живуть. Вони казали, десь в Італії або десь на півдні. Коли я питала, що вони там роблять, вони казали, не знаю, за якоюсь бабою дивиться або за дідом дивиться, не знаю. Тобто був дуже, дуже чітко, дуже зразу було видно оцей, ну, оця різниця між комунікацією. Тобто жінки, які були, які працювали в Італії, дуже часто переносили, дуже часто переживали цей досвід дуже особисто. І мені хотілося зробити власне фільм, який би глибше купнув, який би нагадав глядачам про те, що все-таки це є не просто мами або бабусі, або хтось, хто покинув родину, а про те, що це є індивідуальні особи, це є особистості, які починають своє життя десь з нуля, можливо, в інших країнах, які за надзвичайних таких дуже складних, дуже часто дуже складних умовах вчаться заново бути, віднаходять себе, віднаходять свої якісь риси, про які вони вже забули, або які вони не знали, що в них є, так, і стають на ноги і будують якесь нове життя. І питання для мене, велике питання залишається, чи коли-небудь стає, тобто дуже часто жінки, які вже багато років не живуть в Україні, вони мають набагато, ну, як на мій особистий погляд, набагато більш повноцінне життя емоційно, особистісно, в плані стосунків, в плані професійного розвитку. Мають набагато багатше, ну, набагато повноцінніше життя в міграції в Італії. І все ж таки, все одно поняття дому і поняття повернення завжди існує і завжди є присутнє в їхніх наративах, так? І для мене це, скажімо, Оліни Італійський щоденник, це була одна така спроба зрозуміти, що саме знаходять жінки в міграції для себе особисто, так, як для особистості, як для людей. І, напевно, десь продовжуючи цю тему, я зараз працюю над новим фільмом, який має робочу назву «Фунеральці», і який дивиться на роботу однієї компанії, похоронної компанії, яка перевозить наших українських мігрантів, які померли за кордоном, повертає їх назад на Україну. І тут це питання дому, і де цей дім, і що таке дім, власне, постає з, ну, з новою силою. І, скажімо так, радше, ніж дає відповідь, лишає з набагато, ну, більшою кількістю запитань просто-напросто. Що таке дім і де він знаходиться? Я, напевно, тут завершу. І буду рада відповісти на будь-які запитання. Да, дякую, Лена. Я думаю, у нас, ну, в мене в тому числі там є вже деякі запитання, які, я думаю, ми обговоримо трошки пізніше. Далі я би хотіла передати слово Мартічу Малому, яка, як я вже згадувала, є співзасновницею, заступницею голови «Жіночі перспективи», організації, яка працює у Львові вже
понад 20 років і займається правами жінок в різних ситуаціях, в тому числі в контексті домашнього насильства, але також в контексті допомоги жінкам, які опинилися в тяжких життєвих обставинах. І в тому числі один з напрямків роботи центру – це є міграція, допомога жінкам-мігранткам у різних обставинах. І цим, власне, організація займається вже доволі давно. Я хотіла би, щоб Марта, можливо, озвучила більше про цей напрям роботи і про те, як, власне, виглядає ця міграція, яка триває в 90-х років і досі, з перспективи проблем, з якими стикаються люди, і в тому числі, можливо, я буду вдячна, що Марта озвучить трошки про ситуацію, яка там відбувається зараз з коронакризою, і все інше, що Марті важливо було б сказати. Дякую, Марта, прошу. Щиро дякую. Вітаю, колеги. Перед тим, як перейти до відповідей, я би хотіла трошки продовжити рефлексії пані Олени. Дуже дякую, до речі, дуже цікавий фільм. І для мене я цей фільм побачила трошки з іншої такої, з іншого ракурсу. Для мене це фільм про те, як люди живуть, як вони вибудовують собі дім там, де вони є. Тобто, і Оля, головна героїня, вона каже про те, коли вона приїжджає там раз на якийсь час додому в Україну, вона каже, мене тягне вже додому туди. І це дуже резонує, бо ми з там 99-98 року почали займатися дослідженням жіночої трудової міграції до Італії і мали розмови з мігрантками тодішніми. І я дуже добре пам'ятаю жінку, вчительку львівську, котра допомагала нам опитувати на місці трудової міграції багатьох нелегальних тоді ще мігранток в Італії. І вона казала, я коли приїжджаю в Україну, коли я говорю з дитиною, коли я говорю, починаю, я відчуваю, як мені потрібно їхати в Італію. Я цілий час думаю, я вже через кілька днів розумію, що мене тягне туди, тому що дуже часто, говорячи по телефону, тоді ще там, чи по скайпу з Італії, з донькою, наприклад, чи з іншими членами родини, я можу часто краще налагодити контакт, бути в кращому контакті, взаєморозумінні, ніж коли я приходжу сюди, приїжджаю сюди. Тут мене виштовхує просто. Коли я вже тут затримуюся, мене тягне туди. Коли я тільки заїжджаю в Італію, коли я тільки починаю занурюватися в це життя, мене постійно тягне назад до України, бо я думаю про свою доньку, я переживаю про те, що вона там має якісь проблеми і так далі. Тобто це такий дуже цікавий феномен, котрий демонструє, як, в чому ці люди живуть, з чим вони намагаються собі дати раду, як вони рефлексують ті проблеми, в котрі вони входять. І цей фільм, мені він дуже зрезонував з тими історіями, які я слухала колись 20 років тому, про жінок, які в такий спосіб вирішили продовжити свою економічну активність. І що я зараз побачила, це те, як вони вибудовують своє життя. Тобто для мене це історія про те, що ці люди починають вибудовувати свої
я не знаю, свої якісь громади, вони починають солідаризуватися, вони починають допомагати одна одній, давати якісь рекомендації, на вулиці зустрічаються, кажуть про те, що ти робите так краще, тут обережніше, з цим може не вдатися і так далі. Коли вони починають якусь таку, знаєте, комуну вибудовувати, таку... такий простір безпеки, де вони можуть опиратися одна на одну, вони більше контролюють своє життя, вони є, власне, в цих таких міні-просторах більш суб'єктні. Вони не просто є там ресурсом, який чи людьми, які допомагають, чи займаються якимось обслуговуванням, вони є суб'єктами, які вибудовують своє життя, які одружуються, які там купують якісь речі для того, щоб передати в Україну своїм близьким, дбають про своїх близьких. І також вони так якби піднімаються над цим, ну, якби сьогоднішнім, а думають про те, що завтра. Вона каже про те, що давай усиновимо чи удочеримо багато дітей, давай усиновимо дитину з інвалідністю, бо їх ніхто не бере. Тобто вона вибудовує не просто свою таку, знаєте, щоденну заробітчанську долю, а вона, ну, якось думає про свою місію, про те, як вона може в цьому житті ще не тільки там бути сама щасливою, а ощасливити якихось інших людей, подбати про дітей. І це, ну, це дуже, дуже так варте більшого дослідження і глибшого такого, як на мене, глибшого вивчення. Тому що ми бачимо, що ці жінки, котрі повертаються, зараз ми мали цілий, ну, цілу хвилю таку повернень, спочатку на заклик нашої найвищої влади в Україні повертатися. З другої сторони, були складні економічні, там, криза економічна в Європі, і багато людей, які перебували на заробітках, повернулися. І ми бачимо, що ці люди приїхали, і вони знову обдурені, тому що ну, вони не мають ніяких пропозицій до можливого працевлаштування, вони не розуміють, як вони можуть тут бути зайняті, але разом з тим в них є досвід іншого життя, в них є досвід керування коштами, вони розуміють, що можна міняти, вони приїжджають в ці родини і починають перебудовувати ці стосунки, вони ламають ці гендерно-стереотипні моделі, коли починають керувати, коли кажуть, що оце має бути так, а не так. Це за мої кошти фактично відбувається. Я можу, ну, тобто, це дуже, дуже такий, знаєте, фактор, який впливає на зміну гендерних ролей, в тому числі в сім'ї, в родині. І коли ця жінка вже не погоджується бути просто ресурсом, який родина використовує, а вимагає певних... ну, певних якихось також можливостей для впливу для себе. І це теж цікавий такий формат, який зараз ми можемо знову спостерігати, тому що також вже був такий період, ми вже ці хвилі міграції, ці хвилі повернень, хвилі забирання дітей, витягування сімей, вони час від часу
активуються, активізуються, і ми можемо побачити, як це впливає також і на Україну, тому що це не тільки впливає на Італію чи на іншу країну, коли наші жінки беруть на себе ну величезний пласт роботи, яку ну, італійці чи італійки не мають ким виконувати. Це про Україну також, тому що ну це про гроші, які вони перечисляють. Ми бачили в фільмі, як ця жінка передає ці кошти, дзвонить і розпоряджається, каже, що ти цю каву пий сама, а цю каву там комусь. Тобто це дуже так, знаєте, про спроможність цих жінок, про те, що вони можуть і не втрачають цього цієї здатності впливати і беруть цю ну цю функцію в свої руки. Мені цей фільм дуже про такий, про таку таке підсилення, про таку солідарність і про те, як вони цей свій світ вибудовують навіть в чужій країні, в країні, де не все безпечно для них. І тут про таку, ну, про таку підтримку. І що би я мала ще сказати, що би я ще хотіла сказати, що ну, я би хотіла, щоб Україна все ж таки визнала цей той вклад, який українські жінки за кордоном робили протягом тих 25 років в українську економіку, не перебуваючи тут, не вимагаючи, щоб Україна дбала про їхні там, я не знаю, працевлаштування, соціальний захист, медичне обслуговування і так далі, не роблячи ніякого навантаження на економіку, вони ну, досить величезні вкладення коштів в українську економіку вкладали. І це те, про що ще Україна має сказати вголос. Десь на міжнародних якихось майданчиках, найвищими посадовими особами, тому що я розумію, що наші жінки за кордоном, вони потребують такого визнання, такої подяки, не кажучи вже про якісь юридичні гарантії, про те, що Україна мала би на міжнародних в міждержавних якихось переговорах забезпечувати кращий захист, тому що те, про що говорила щойно пані Олена, ті проблеми, які їм зустрічаються, вони лягають на їх плечі дуже часто. Це і ці перевезення людей, які померли і хочуть бути, хотіли би бути, це або родина їх перевозить, або ну, якісь інші близькі люди. Україна дуже дистанціюється від захисту своїх громадян за кордоном, і це сумно. І я думаю, що ми би мали побачити в кінці кінців хоча б якісь кроки на визнання того, що зараз відбувається, і планування, щоб це відбувалося в якийсь більш цивілізаційний спосіб. Дякую, Марта, вам за таку дуже надихаючу перспективу на цей фільм. І мені здається, справді важливо говорити тут і про те, що ну тому що за міграційними процесами ми часто розглядаємо якихось от люди, десь вони там переміщаються, і власне
Ну, і вони щось дають економіці, вони в якихось умовах опиняються, вони намагаються там якось справитися з обставинами. Але, власне, те, про що говорила Марта, і що не показано також в фільмі Олени, доволі добре. Тобто це люди, які при цьому, ну, продовжують жити якимось своїм життям. У них в тому числі можуть виникають якісь мрії, бажання, які пов'язані вже з цією новою реальністю, в якій вони не лише там якось пристосовуються до неї, а також намагаються якось змінювати. Тобто в фільмі, наприклад, це історія про цю якусь благодійницьку діяльність цієї героїні фільму, яка там займається різним волонтерством і різними такими речами. І це насправді дуже перегукується з тим, про що, я сподіваюся, ми будемо говорити далі, тому що я запрошую до слова Руслану, яка вже, якщо я правильно пам'ятаю, понад 20 років, як виїхала в Польщу і працює там, доглядає за літніми людьми, з дітьми працює, тому що сама вона з освітою медсестрою і психологом, який спеціалізується на дитячому розвитку. І я би хотіла, щоб Руслана розповіла і як і про свій досвід міграції, про ті всі речі, про які ми говорили до цього, але також про те, що мені здається дуже важливо, це про оці спроби допомоги, самоорганізації якоїсь, підтримки між жінками, які опинилися в схожих обставинах, тобто які працюють за кордоном українки, тому що, власне, мені здається, це виникнення цієї профспілки, про яку, ну, яку, до якої ви долучені, і лідеркою, одної з лідерок якої ви є, це такий доволі, ну, нетипова ситуація для української міграції, для досвіду. І мені здається, про це дуже важливо поговорити. Але також, в принципі, про ваш досвід і ті проблеми, які ви спостерігали зі свого досвіду, з досвіду своїх подруг під час цих досвідів міграції за той час, який ви перебуваєте, живете в Польщі. Доброго дня. Я вже 20 років, як знаходжуся в Варшаві, в Польщі. Працювала раніше як компаньйон до особи старшої. Тепер здебільшого вже майже 10 років біля дітей. З дітьми працюю, можна сказати, як і вихователь, і психолог в сім'ях, які можуть дозволити собі домашню няню психолога з одної сторони. Але щодо фільму, в мене таке враження склалося, що чи в Італії, чи в Польщі, чи в іншій країні ми всі приїхали, і всі ми є емігрантами, і якась така схожа ситуація. Дивишся фільм, і навіть тобі здається, що то не в Італії, а тут в Кракові чи в Вроцлаві, просто свідомість, що ти не є на Україні, в Україні. І ця героїня близько, так, вона давніше поїхала, так як і я. І коли я ще приїхала, то не було контакту з людьми, як ні Фейсбука, навіть мобільного телефону тоді не було. І ми старалися по знайомостях зустрітися. Ходили, тоді ми ходили до церкви на Віленським у Варшаві, зустрічалися, після того ходили десь просто посидіти і обмінятися там своїми враженнями, досвідом, проблемами і так далі. Але з часом то перетворюється, якщо людина знає, що хоче, до чого вона, чому вона приїхала, не тільки за, не як заробки, але чи вона з часом вона розуміє, чи вона хоче залишитися як в цій країні, чи буде вертатися додому. І тоді починає підбудовувати себе психологічно, що треба будувати собі нове життя тут. Раз я приїхала, і щоб тут йти до кращого. Я приїхала тоді в такий важкий час, тому що ми тільки 10 років, можна сказати, відділилися від
Радянського Союзу, і було важко на Україні, не було як піти до по своїм, та не то, що по своїй спеціальності, взагалі роботи не було. А дівчата, які працювали, то тоді ми брали зарплату товаром і так далі. Ну, важкувато було. Ну і їхалося сюди. І так само, як героїня нашого фільму, дивилася на нічні світла, то так я так само вечорами дивилася у вікно і думала, так можна сказати, ідентично, як вона, і думала, а що далі, як буде далі? Така невідомість найперше. Просто надо, треба так побудувати свою ціль, що ти хочеш все-таки тут лишитися, і в першу чергу треба буде вчити мову і починати щось починати. Ну і починалося, вчили мову. Перше, я і коли приїхала, я в сумі перший рік взагалі потрапила на торгівлю, і я навіть не розуміла, як я буду вдома в когось в домі працювати. Кимсь, чи опікункою, чи взагалі домогосподаркою в чужому домі. Ну, але коли мене запросили, і так сталося, що я трапила до такої сім'ї високопоставленої, і теж був такий переляк, а як я тут буду, то взагалі, куди я прийшла, чому я прийшла сюди? Але мені повезло, так можна сказати, бо дуже гарна, інтелігентна сім'я попалася. Ну і вони самі мені допомагали і у репетиції з мовою, бо я не дуже тоді ще мову. І я попала як няня до дитини, яка мала народитися з дня на день. І мала допомагати в сумі найперше біля цієї дитини і бути вдома. У них були зовсім, і більше в обов'язок в мене не входило, тільки допомагати молодій мамі. Ну, але я ніколи не працювала з житлом, як деякі дівчата, які працюють 24/7. Ну, можна так сказати. Я працювала завжди на пшеходні, як то мовить, тут говорять. І коли я зустрічалася тут з дівчатами, потім з часом я вже стабілізувалася і почала зустрічатися з опікунками і з такими трошки негарними ситуаціями, важкими ситуаціями, які в них тут склалися. Я можу так сказати, на початку, перших 10 років, люди інші були. Мені здається, так моє враження, були інші люди, тому що були більше, нас було менше і були більш доброзичливі. Як в магазині чуємо, що там по-українськи хтось говорить, то ми, ой, українка, і старалися так пройти алейкою до неї, а ви з України? І заговорити. І допомогти. Чи хтось допомагав? Ми жили так, що не було, що куплю роботу чи там ще щось. Такого навіть не було. Ну, в моєму випадку не було, в моєму оточенні. Йшла дівчина, слухайте, сьогодні в мене звільнилося там на кухні місце. Кому потрібна робота? І ми так допомагали. Тепер трошки таке... Багато бізнесів поробили собі агенції і так далі. Ну і я нічого не маю напроти того, що вони розвивають свій бізнес, але найважніше, щоб не дотикало людей і не ображало тих наших людей, які приїжджають, дівчата, і не знають мови. І не знають, підписують, не знаючи навіть, що підписують, якщо підписують. А якщо на чарно, то йдуть. І в різних ситуаціях вони в такому разі попадають у різні ситуації. Ну і так, коли
тепер добре, що в нас є Фейсбук, є різні медіа, і я підписана на скількись там груп, до яких в один момент попала, власне, на оголошення Марти, і мені сподобалося таке її запрошення до, на зустріч до наїзду у Варшаві. І вона запрошувала опікунок, які мають вихідні дні, які можуть приїхати. І ми там зустрілися. Я досить була задоволена тоді, що ми зустрілися всі, і кожен познайомилися, зовсім інші, різні люди з різними проблемами. І то мене ще теж вразило, хоч я десь там знала, чула, що дівчата не можуть прийти. Не можуть прийти на ті зустрічі, тому що вони працюють без вихідних взагалі, цілодобово. Це, ну, то попросту моїм, і тому то було такий, ну, неприємно навіть думати про щось таке, що то когось так можуть використовувати. Ну, і тоді полегоньки з кожної потрошку історії Марта придумала ось такі, що можна зробити зв'язок заводовий, тобто профспілку робітників, хатніх працівниць. Тобто опікунок, нянь і спшонтачок. Ну, так можна сказати, помоці домовить. Ну і ідея прекрасна була, і найважніше, щоб переконати людей приєднатися і з другої то зорганізувати і правно це, можна сказати, залегалізувати і зробити, заложити спілку, так звану, не спілку, а зв'язок заводовий. І, ну і так ми зустрічалися від травня місяця, і вже тепер, 19 вересня, з допомогою зв'язку заводового угольнопольського ініціативи працівничі, ми заложили так звану зв'язок заводовий опікунів домових. Ну і тепер стараємося, щоб це працювало, і донести зложили ми такі постулати до влади, до різних організацій, щоб була зауважальна праця, тому що я вважаю, що це великий вклад в економіку, якщо будуть дівчата працювати легально. І з другої сторони, в економіку і допомогу сім'ям польських родин, опіка для старших осіб. З другої сторони, наша профспілка буде допомагати, якщо ми будемо мати юриста, психолога, і дівчатам будемо допомагати легалізувати правно, зложити умови, умови праці, і плюс допомогти самим тим старшим панству, ну, працедавці. Правильно, вони, деякі люди бояться затруднювати, вони не знають крок по кроку, як правильно затруднити працівника вдому. Ну і особа від нас може, якщо людина буде належати до профспілки, буде мати свою таку так звану допомогу. І ми можемо допомогти правильно, правно винегоціювати їхні права, їхні правильну умову, правильне затруднення, правильне, щоб було для двох сторін правно, а в першу чергу для працівника, який, бо людина на опіці, вона живе, тим більше з замішканням, вона живе життям цієї родини.
І щоб вона чула, ну, повністю вже, якщо так розібратися, вона так, вона заробляє для своєї сім'ї, але вона повністю має жити з життям тої людини. То треба тільки задуматися, ну, тої людини чи тої сім'ї. Так, задуматися над тим. Вона виключена з особистого життя, якщо вона не має вихідних, якщо вона не має якісь кілька годин вільних в день для себе. І так далі. Вона повністю живе тільки для цієї родини. Ну і хотіло б є ще якихось справ і вільного часу для цієї людини. А особливо хотіло б, щоб панство має такий вправі є допомога няням до 3-го року життя. Тобто платить якусь частину ЗУСу, і то вже велика поміч для батьків, молодих батьків, які затруднюють няню, ну, хоча ж би до тих 3 років. А у опіці цього немає. Взагалі нема ніякого параграфу, ніякого навіть пункту щодо опіки, щодо опікунів. До і працівників домашніх. Ну, ось так. І то хотіло б, щоб так само звільняють. Ну, бувають такі відносини, бувають прекрасні працедавці, і дівчата прекрасно адаптуються. І приїхавши сюди, вони далі хочуть працювати і бути, і допомагати дома сім'ї, і собі своє життя тут налагодити в Польщі чи в якійсь країні. Але бувають такі прикрі випадки, і та людина розчарована. Ну, і з нашої сторони ми би хотіли її підготувати, підбудувати, розказати, як потрібно розмовляти на розмові в стемпні, коли шукає роботу, щоб вона могла окреслити, що вона хоче, що вона може дати і так далі. Щоб було ясно від першого дня, по пунктах, що входить в її обов'язки, а що мав би зробити працедавця. Ну, якщо ходить з умови про розмову в працівничу, так можна так сказати, і про ділання нашої спілки, що ми хочемо з тої сторони. А якщо хоче людина, я вважаю, що всі, хто емігрував до іншої країни, головна ціль і знати, що хоче. Якщо вона хоче залишитися, то знати себе, переконати в тому, що значить вона на своєму місці. Я так думаю. Так як Оля, мені здається, що ця Ольга, вона на своєму місці, вона вже привикла, вона вже все знає, вона вже допомагає там людям якийсь вклад вносить в те, щоб допомогти людям, які, можна сказати, на чужині. Ну і ми з своєї сторони в цей спосіб хотіли би допомагати. Дуже дякую, Руслана, і за ваш досвід, і за такий, ну, для мене справді дуже важливий, надихаючий приклад, тому що мені здається, що ваша сама організація, вона дає те, що потрібно мігрантам, і я говорю не лише про якусь юридичну, психологічну підтримку, яка може, хоча вона, звісно, дуже важлива, але також про певну, ну, просто емоційну підтримку, можливість поспілкуватися між собою, поділитися якимись проблемами і таким іншим. Питання в нас будуть пізніше, у нас тут деякі питання вже і підтримом. Я лише хотіла зачитати просто як підтримку вашої тези, скоріше не питання, людина ділиться власним досвідом, Ярослава. Дуже актуальна праця без вихідних. Я, наприклад, ніколи не мала вихідного. Найбільше 5 вольних годин в неділю. Тобто людина, очевидно, теж працює в Польщі і от теж в таких складних умовах. І я би хотіла передати слово Марті Романків, яка є художницею міждисциплінарною, тобто займається доволі такими різними і мистецтвом, художницею в сенсі не
яка не малює картини, а займається скоріше соціальними ситуаціями і таким партисипативним мистецтвом, тобто мистецтвом, в якому люди беруть участь, не лише сама художниця, і яка є однією з ініціаторів створення цієї профспілки. Руслана згадувала про те, як це відбулося, як це почало робитися в травні місяці і триває от зараз. Я би хотіла, щоб Марта поділилася, ну, і своїм не лише от, власне, досвідом цього проекту, як прийшла ця ідея, і про якісь інші свої рефлексії, про міграцію і про іншу свою діяльність, але також, можливо, і мені здається, це перегукується, власне, з фільмом, в тому сенсі, що яка роль от мистецтва як такого різного, тобто чи це ми говоримо про кіно, чи ми говоримо про перформанс, чи про соціальні ситуації, чи чого такого іншого, тобто яка його роль може бути, тому що, звісно, мистецтво буває дуже різне, але яка його роль може бути в тому, щоб, ну, в політизації якби певного процесу, винесення на обговорення певних проблем, пропонування рішень, чи спроб запустити якісь процеси, які допомагають людям визначити свої проблеми, спілкуватися, солідаризуватися і таке інше. Прошу, Марта. Оксана, дуже дякую. Дуже дякую за запрошення мене до цієї дискусії. Чудовий фільм, Олено. Я з великим задоволенням його переглянула. І в мене були дуже подібні рефлексії, насправді, як і в пані Руслани, і в пані Марти. Також мене вразило те, наскільки подібна є ситуація головної героїні до тих ситуацій, з якими я стикаюсь тут в Польщі, незалежно від того, що це Італія, це Польща, зовсім інакші клімати. Натомість, все ж таки, мені здається, що ця проблема праці в опіці, вона досить глобальна. Я, можливо, не буду вже зосереджуватись так на фільмі, так як вже попередньо переді мною багато було про це сказано, і я б зосередилась на цій нашій ініціативі, про яку вже згадала трошки Руслана. Так як Оксана і сказала, так, я художниця, і мене цікавлять в основному соціальні проекти, в основному якраз пошук якихось розв'язань, якихось ініціатив, які б дуже складно було зробити поза мистецтвом. Тут, відповідаючи трошки, можливо, на питання Оксани, що може мистецтво. Мені здається, що якраз в мистецтві є трошки більше свободи, трошки більше якихось таких можливостей, ніж в інакших сферах, як, наприклад, політиці чи соціології, якою також цікавлюсь. Натомість в мистецтві є якесь таке поле до того, щоб уявити собі щось, до того, щоб говорити про якісь речі, навіть про які, на яких, можливо, не до кінця розумієшся, але якби за допомогою інтуїції можна якби шукати цих нових розв'язань і нових якихось ідей, які дуже складно було б втілити в інакшій сфері. І саме цей проект також можеш на мене розраховувати, десь в рамках якого і створилася профспілка, був для мене якраз створення такої ідеї, яку б хотілося втілити в життя, натомість невідомо трошки, як було це зробити. І почала я з цього, що мене взагалі зацікавила дуже тема опіки. Я ніколи не працювала опікункою, я є іммігранткою в Польщі, натомість в мене зовсім інакший досвід, ніж, наприклад, в пані Руслани. Я приїхала сюди вчитись, тому я ніколи в мене не було такого досвіду, просто такої трудової імміграції. Але ці теми мене дуже, дуже цікавлять. Я також цікавлюся самою взагалі політикою імміграційною Польщі, якої насправді немає. Але так, є дуже багато проблем. Тут саме в цьому випадку я зацікавилась темою опіки. Вийшов недавно, це було в квітні, якщо я не помиляюсь, рапорт Фундації «Наш вибір», де також була порушена тема якраз домашніх працівниць і опіки. І на мене справило велике враження взагалі того, що про ці проблеми не говорять, що це якась тема, про яку немає ніяких інформацій ні в медіах, ні статті я не читала в польських медіа, наприклад, про саме такі випадки опіки. Також я почала шукати якісь організації, якісь інституції, які б займались, допомагали, наприклад, опікункам і домашнім працівницям. Натомість в Польщі я нічого не знайшла. І дійсно був дуже видно було брак якогось навіть місця, де б могли такі жінки, в основному це жінки, зустрічатись. Єдиним місцем, про яке я знала, що в церкві дійсно якісь такі спільноти групуються, натомість якби поза церквою не було особливо таких ініціатив. І в рамках проєкту я якраз хотіла
створити місце, де жінки-опікунки могли б бачитись і відпочивати, створити таке місце релаксу, де вони б могли просто приходити і трошки відволіктись від свого повсякденного життя і відпочити. І зосереджуючись саме на цьому відпочинку, я почала запрошувати опікунки через групи на Фейсбуку в основному до того, щоб взяли участь в проєкті, прийшли, так ми знайшли таке місце на Яздові, Яздов, про який вже згадувала Руслана, це такий осередок, де є фінські будиночки, і там є також город, це таке дуже зелене місце приємне, що також було важливо якраз в рамках цих зустрічей. І жінки почали приходити, цікавитися цим проєктом, який полягав просто на тому, щоб зустріти їх, щоб вони познайомились, щоб поговорили, щоб підтримали одне одну. Якби це було основною ціллю. І також для мене цей відпочинок, тут я його розуміла трохи в таких категоріях, також трохи протесту, так як я дуже багато чула те, про що вже говорила пані Руслана, що багато в кого просто немає цієї можливості відпочити, немає цього вихідного дня, щоб прийти навіть на зустріч. І тут, якби роблячи ці зустрічі, це була така м'яка форма трохи того, що так як є вже ця зустріч, є якийсь привід для того, щоб кудись вийти, жінки також почали трохи якби говорити зі своїми працедавцями, що треба мати якийсь вихідний час, що я хочу піти на таку зустріч, чи я можу в неділю, наприклад, вийти. І це вже було якоюсь такою першою формою негоціації взагалі з працедавцями, наприклад, своїх умов праці. Ось, і в рамках цих зустрічей, так як ми зустрічались від травня, десь там посередині появилась ідея створення профспілки. Я також представила, що взагалі є така можливість, що є такі організації, які так працюють, але не було перед цим ніякої профспілки, яка була, по-перше, заснована іммігрантками, і, по-друге, взагалі профспілки домашніх працівниць, які працюють і живуть в Польщі. Тому саме завдяки цим розмовам, цим підтримкам одне одної, тому, що появились такі також учасниці цього проєкту, як Руслана, які вже тут проживають давно і також розуміються просто хоча б на законах, на тому, що тут відбувається в Польщі, якби така ініціатива взагалі могла створитися. Це не знаю, чи в мене взагалі ще є час, так? Добре. І тут ще відносячись до цього фільму, я також зараз якраз працюю над фільмом про цю нашу ініціативу, про цей наш проект. Це якраз знову відносячись до питання, чим є мистецтво, як воно може створювати такі ситуації, так? Якби цією ситуацією трошки неможливою було створення картини відпочинку опікунок, для мене принаймні, так? Яку я пробувала вживу просто створити через цей цілий час. Якраз зараз я закінчую фільм, якого презентація буде тут в Варшаві, на жаль, вживу наступного тижня. І саме в цьому фільмі появляються дуже подібні питання, як в фільмі Олени, також такої певної ностальгії за своєю країною, але також перспективи, так як в цьому фільмі я задала жінкам питання, про що вони мріють. І в цих мріях найчастіше появлялася якраз ця перспектива повернення додому, перспектива того, що найбільше, щоб вони хотіли, це проводити час зі своїми близькими. І тут це дуже часто розмивається, тому що з одної сторони такі жінки часто проживаються в Варшаві, в Польщі 20 і більше років, і якби насправді ця перспектива невідомо, чи колись відбудеться, чи насправді вони так про це думають, але завжди ця перспектива десь там в їх голові. Принаймні серед цих моїх учасниць є, і це дійсно дуже, дуже важлива тема, мені здається, як говоримо про взагалі імміграцію, трудову імміграцію домашніх працівниць. Ось. Я думаю, що все, і просто якщо будуть якісь ще питання, то я відповім. Дякую, Марто. Отже, я тоді пропоную перейти. Дякую вам всім. Це насправді було дуже таке різновічне, мені здається, представлення досвіду і якогось, в тому числі через фільм, через досвід Руслани і якихось бачень важливості. Мені здається, що основна тема – це важливість цієї якоїсь взаємодії між людьми, які опиняються в таких обставинах, намагаються якось рухатись далі із стають активними будівницями цього свого майбутнього, і не лише свого майбутнього, а якогось такого майбутнього для мігранток-доглядальниць в Польщі, наприклад, тобто якоїсь
щоб якось полегшити з самого початку їхню ситуацію і щоб вони мали де шукати підтримку. Тобто, мені здається, це от якийсь такий найосновніший, ну, для мене особисто важливо, звісно, для кожного своє. І це так само було і насправді в фільмі. Оці от, коли ці три подруги зустрічають, ну, чи не подруги, а познайомилися, і вони зустрічаються в кафе, тобто вони теж знаходяться в це місце відпочинку, виділяють час на те, щоб поговорити, поділитися своїми проблемами. Якось, ну, знайти якусь підтримку в жінок, таких такий самий досвід, як і у них. У мене є деякі питання від мене, якщо раптом у вас є питання одна до одної, ви також сигналізуєте, якось можете там руку підняти, чи якщо є питання в чаті, питання в тих, хто зараз в Zoom, також можете писати в чат запитання, хто під трансляцію, дивиться трансляцію, може писати питання під трансляцію. І тут у нас якраз є одне таке питання під трансляцію, мені надіслали, щодо солідарності. Як організовуються, як підтримують одна одну в Італії чи в Польщі, і чому склався стереотип, що українські мігрантки менш солідарні порівняно із іншими, і замість взаємовиручки, наприклад, продають одна одній роботу після звільнення. Тобто це така ситуація, яка, я так розумію, також трапляється, але чи от вона, ну, питання навіть не стільки про те, чи вона типова, але чому, можливо, ми чуємо про такі ситуації, про ці от досвіди більше, ніж про досвіди якоїсь там солідарності і такого іншого. І що, можливо, ну, це від мене вже, можливо, що треба зробити, щоб такої от якоїсь солідарності було і підтримки, і взаємодопомоги більше, ніж якоїсь такої спроби там скористатися там гіршою ситуацією там новоприбулої мігрантки. Тобто що, от як, можливо, що тут можна зробити і чому, власне, складається така ситуація. В принципі, хто хоче, можете відповідати, якщо у когось є якісь. Прошу, Олена. Насправді мені здається, що це дуже цікаве запитання, і я дуже вдячна за нього. І я хотіла ще раз подякувати учасницям цієї зустрічі за те, що вони поділилися своїм досвідом організації. До Оксани в мене питання: чи можливо якось можна поширити інформацію в чаті про цю ініціативу? Так, де вас можна знайти, як вас можна відшукати, тобто все, і про цей проект, і про фільми, про все це було б дуже цікаво отримати цю інформацію в чаті. Але я хотіла до питання, чому в мене насправді немає відповіді, але це дуже резонує з питаннями, які я собі дуже часто задавала, наприклад, коли я робила дослідження. Якщо ми візьмемо, наприклад, ну, українські жінки є не єдині жінки, так, громадянки, скажімо так, які працюють в цій сфері, в опіці. Наприклад, якщо візьмемо Італію, є дуже велика міграція з Африки і так само з Південної Америки, де багато жінок працюють саме в цій сфері домашнього сервісу або догляду. І завжди було цікаво спостерігати, що, наприклад, серед жінок, які приїжджають з Південної Америки, дуже часто вони дуже швидко організовуються. Тобто дуже часто вони створюють різні асоціації, а особливо профспілки, так, і беруть такі досить політичну форму беруть організації. Якщо подивитися, так само те саме стосується, наприклад, мігрантів з Марокко, так, якщо ми візьмемо якісь ініціативи, такі як страйки або ще щось. Тобто люди, так само, які приїжджають, не маючи документів, вони набагато швидше приєднуються до якихось солідарних політичних рухів або ініціатив, власне, по захисту своїх прав. І серед жінок, які приїжджають, скажімо так, з пострадянського простору, це не тільки українки, а й білоруські, так само і росіянки, цього, власне, на протязі дуже-дуже багатьох років не відбувається. Я хочу сказати, це не те, що це не відбувається, це відбувається, але в іншій формі. Наприклад, якщо ми візьмемо так само тему, про яку, як зазначила Марта і Руслана, про яку дуже мало говоримо, коли ми говоримо про мігрантів, це тема політичної організації мігрантів і внеску в політику мігрантів, в політику так само посилаючої країни, України, наприклад. Якщо ми візьмемо досвід помаранчевої революції,
Тобто, якщо ми візьмемо досвід Майдану, те, як організувалися закордонні українці в підтримку України і в підтримку певних позицій в Україні, це надзвичайно цікава тема і мало надзвичайно великий вплив на те, що відбувалося в самій Україні, власне. Але оце питання, власне, якоїсь такої неохоти приєднання, власне, до політичної боротьби, до якоїсь більш окресленої такої соціально-політичної якоїсь солідарності. Для мене так само велике питання. Можливо, ці якісь поняття, як профспілка або соціальний рух, є більш дискредитовані, наприклад, через історію Радянського Союзу, наприклад, або ще щось. Але насправді, якщо у вас є думки з цього приводу, мені було б дуже цікаво послухати. Дякую, Олено. Можливо, хтось з учасниць хотів би ще щось прорефлексувати, чому, от, власне, чи бракує цієї солідарності, якоїсь взаємодопомоги, і якщо бракує, то чому? Да, Марта, прошу. В мене немає діагнозу цього, чому. Я б також дуже хотіла, але знати про це. Натомість також, так як зауважила, також Олена, ми також почали співпрацю з такою групою опікунок, які приїхали з Польщі в Чикаго. І вони проживають в Чикаго, і також ця група, якби вона об'єднує і польок, і також жінок, які приїхали з Латинської Америки. І ця лідерка цієї групи, це Аня Якубек, також підкреслювала, що саме якраз жінки з Латинської Америки, вони дуже такі активні, вони дуже хочуть організовуватись, є дуже багато дійсно в такому всесвітньому глобальному плані організацій, які саме якби лідерками яких є жінки з Латинської Америки, і що вони дуже часто ці організації формують. Натомість таких організацій, в яких були українки, навіть в цьому ж Чикаго, напевно, скорше за все там є українки, які працюють домашніми працівницями чи опікунками, натомість ця група Chicago Arise не може до них дійти. Вона не знає навіть, як їх знайти, і не має взагалі між ними ніякого контакту. Тому, якщо, до речі, можливо, нас десь слухають, або хтось знає таких опікунок з України, які проживають, наприклад, в Чикаго, то було б чудово їх також сконтактувати з цією організацією, бо Аня Якубик також підкреслювала те, що це дуже дивно, що взагалі серед них немає представниць українок просто. Тому чому так відбувається, я не знаю. Це, можливо, питання до когось іншого, але хотіла просто підкреслити, що дійсно є такий тренд, що саме з цього східного боку, можливо, так як підкреслила Олена, через просто таку асоціацію з Радянським Союзом і з профспілками, взагалі, як нам асоціюється слово профспілка, ні, що це щось з минулого століття. Ось, і можливо, це через це, але насправді дуже б хотілося, щоб українські мігранти, мігрантки також солідаризувались. В основному, як говоримо про цю боротьбу за власні права, я також підкреслюю, що дуже часто, що іммігранти і іммігрантка якраз є групою, яка повинна боротися за свої права, так як саме мігранти і іммігрантки відчувають найбільше недосконалості цих систем трудових кодексів і так далі. Саме на таких особах дуже часто відбувається найбільше те, яка ця система недосконала. Саме ці особи можуть найбільше розказати про те, так як просто стикаються з дуже такими часто, дуже великими для них наслідками цього, так, наприклад, повинні деколи покинути країну, виїхати, іммігрувати назад в Україну і так далі. Тому це взагалі дуже важлива тема. Це все. Дякую, Марта. Чи хотіла б ще хтось питати щось, може? Я, з вашого дозволу, також долучуся до цієї ідеї, що ми маємо дещо дискредитований імідж взагалі ідеї відстоювання своїх прав, участі в якихось політичних процесах, профспілок. Тобто, і це, ну, мені здається, що це дійсно впливає.
І я не думаю, що це якісь, знаєте, такі національні риси українських жінок. Я думаю, що ми просто не маємо ще достатньо доброго досвіду і артикульованого досвіду. Тому що я думаю, що ми маємо, власне, добрий досвід, але ми маємо мало озвученого цього досвіду, мало маємо таких от фільмів про те, як ми допомагаємо одна одній, як ми підтримуємо одна одну, як ми солідаризуємося одна з одною. А натомість ми маємо дуже такі, знаєте, наративи добре сформатовані, добре підтримувані нормативи, які нас використовують, тобто наративи. Наратив батьківщини, наратив материнства, наратив патріотизму. І це ті наративи, які з нас, знаєте, роблять ресурс. І тут добре, як на мене, рефлексувати, що я насправді в цьому хочу, де я тут є, які мої інтенції, чи я хочу, ну, тобто, перейти до такого розуміння цінності окремого життя, окремого досвіду, окремого якогось акту взаємодії, а не таких якихось глобальних наративів, які просто вижимають ресурси з жінок, які є за кордоном, жінок, які є емігрантками, для того, щоб зіграти на тих струнках їхніх болей, їхніх якихось, я не знаю, емоцій, відчуттів. Тому я думаю, що це просто про неправильні фокуси, які чи там якісь перспективи, з яких ми дивимося на той чи інший досвід. Дякую, Марта. Ну, мені так здається, в цілому ми підтримуємо всіх, хто говорили тут. І мені здається, що от, власне, важливим наступним кроком після усвідомлення цінності, ну, власного інтересу, власної позиції є також, ну, власне, те, що зробили Руслана і її подруги в Польщі, це розуміння, що ну, мій інтерес є спільним з чимось іншим інтересом. Тобто людина, яка опинилася в схожій ситуації, яка поставлена в схожі умови, там, чи намагається, має схожі цілі, там, якось, наприклад, залишитись там в Польщі, облаштувати своє життя в Польщі, тобто що в нас із нею якби спільний інтерес. І там, в тому числі, там, незалежно там, від того, там, звідки вона, там, чи з якої частини України, чи з якої країни, в принципі, що в нас є певні спільні інтереси. Мені здається, власне, це те важливе, що є в солідарності, бачення, що мій інтерес він перегукується з чимось іншим. Я би хотіла трошки повернутися, можливо, ну, Марта закінчила на такій темі про емоції, якусь таку річ. Я б хотіла трошки повернутися до питання, яке мене особисто дуже хвилювало в фільмі. Якось я до нього так зашпорталася, і воно мені здається важливим. Там кілька разів, от, і Руслана, здається, також піднімала цю тему. Там звучало це про те, що з одного боку, там подруга Ольги, вона говорила про те, що спочатку я якби дуже там прив'язувалася до людей, за якими я доглядала, там от я жила в цій сім'ї, те, що згадувала Руслана, що якщо ти живеш в цій сім'ї, там ти справді перебуваєш там майже весь час, то ну, по суті ця сім'я стає твоєю сім'єю. І мені тут здається дуже важливою, власне, і я рада, що ми говоримо саме сьогодні про мігранток, які працюють в піклувальні в опіці, тому що це дуже особлива праця насправді. Я думаю, що кожна жінка, яка, ну, чи майже кожна жінка, яка виконує цю працю, а переважно це жінки, знову ж таки, вона розуміє, що це, ну, це не те, що ти йдеш там, працюєш на фабриці, чи працюєш не знаю, в магазині, чи десь інше. Тобто це доволі специфічна праця. І мені дуже запам'ятався з фільму цей кадр, де
де Ольга доглядає за цією старшою жінкою, Талійкою, і вона там її, ну, цілує в щоку, і це цілує відповіді. Тобто тут явно видно якийсь такий емоційну, в тому числі, прив'язаність. І з іншого боку, ця подруга, яка говорить, що от я після цього вирішила, що от не можна емоційно залучатися, дуже прив'язуватися, тому що потім це надто боляче. Тобто ми говоримо про дуже особливий тип праці, який де людина, яка виконує цю працю, вона якби є центральною фігурою. І ця праця, ну, чи це догляд за дітьми, чи це навіть, ну, не обов'язково там опікунки чи піклувальниці, які працюють, ну, в міграції. Це, наприклад, тема, якою я займаюся, це дитячі садки, де працюють, наприклад, виховательки, які там доглядають за дітьми. Тобто всі ці люди, вони виконують таку дуже специфічну, дуже таку інтимну, дуже емоційно таку залучену працю. Тому що це не лише про те, що там, не знаю, там нагодувати, там перевдягти, помити, це також про дуже багато про комунікацію з цією людиною, про якусь підтримку її в тому числі. І от в мене питання, мабуть, до Руслани, якщо вона хоче про це якби розповісти, але, можливо, також інші учасниці хочуть щось тут на цю тему сказати. От, власне, можливо, яка її стратегія, здається, ну, чи можливо взагалі не вибудувати цього емоційного зв'язку? Чи потрібно його будувати, чи потрібно його уникати? От із вашого досвіду, можливо, ваших подруг. Дякую. Я вважаю, що потрібно. Завжди потрібно, коли в родину приходиш, найперше, звичайно, окреслити свої обов'язки, щоб ми не мали, по тому є багато так, що мама, наприклад, прикладово з дітьми, я скажу, мама просить за якийсь час, ой, там дитина спить, а ти, може би, погладила мені цей? Ну, я би, може, і погладила, нема проблем, звичайно, але як я викладаюся емоційно, психологічно біля дитини, щоб я попрацювала, її навчила, то я би хотіла випити кави і тих півгодини хоча би трошечки відпочити. Як в кожній роботі є 8-годинний робочий день, і я хочу трошки відпочити. Звичайно, як я сказала, що раз в тиждень я буду там щось робити, то немає проблем. Там чи гладити, чи якісь там додатково підготую дітям літературу окремо. Ну, це одне. А з другої сторони, треба відбудувати емоційний такий зв'язок з дітьми, з родиною, і старатися завжди бути, я так принаймні стараюся, з ними завжди бути увічливою і робити свою роботу. Не люблю, як мені зауваження дають на роботі, то таке, але стараюся, щоб не давали зауваження робити роботу на всі 100. І зживаємося ми. Я стараюся йти на уступки, там попросить щось, звичайно, не над щось там не задуже, але і так само мої працедавці, відповідно, наприклад, я їхала в даний момент, у мене була така ситуація, у мене мама захворіла дуже, і у мене теж опікунка є на Україні, біля мами. І я сказала, що я мушу їхати просто-напросто. Ну, якщо вам не пасує, то можемо розірвати контракт, можемо це. На що в мене в даний момент двоє дітей, ні тьотя, ніякої іншої тьоті. У нас наскільки ми вже зв'язані з цією родиною і з ними. І вони зразу також якось так взяли це. Ну, звичайно, для них це був клопот, бо вони не мали і не хотіли іншої тьоті. Ну, то підключали всі ресурси, як могли, і не знали, як. Я сказала, що я не знаю, скільки мене, чи то місяць потриває, чи то буде довше. Ну, якось так, невідомо. Ну, на що вони, звичайно, я розумію, що вони бачать з моєї сторони вклад, що я викладаюся, і стараюся їм на руку піти, якщо вони щось там, якісь такі ситуації бувають,
що не входять в мої обов'язки, але я нема проблем не фізичної праці, а навіть такої, щоб з дітьми посидіти. Ну там ми вийдемо зараз, тобто ми спізнимося, чи що, у мене не було такої проблеми. І чи може пані нам прийти, то немає проблеми. І як у нас вже збудовані такі відносини, довіри, можна так сказати, навіть. Ну, що буде, то з двох сторін цей, але пам'ятати треба, бо у мене на початках були зв'язані, у мене дівчинка, яка поїхала до стану, я свого сина теж біля мами лишила, і я з нею була так, наскільки зв'язаною, ну, зі тою сім'єю я до сьогоднішнього дня досить зв'язана, що вона в станах йшла в магазині з батьками, і каже, на тьотю би то було файно, давай зробимо презент. Там бутики, то мама вечором мені вже в скайпі каже, слухай, Каролінка, так і так. А з другої сторони, я наскільки була прив'язана до цієї дитини, що я півроку приходила до них додому, до дідуся з бабусею, ну цей, до бабусі, розуміючи, що я ні за що, ну як, нічого не роблю, тільки з ними сиджу, але в мене такий був стан емоційний. То ще тільки перша моя була робота, що то якби моя дитина поїхала, я наскільки була зв'язана. І півроку вони платили мені пенсію ні за що, що я сиділа з бабусею, каву пила з цієї Каролінки. І з другої сторони, я сама розуміла, що мені встидно приходити вже і це. І сказала, що буду шукати другу роботу і так далі. Але і відтоді я не приймаю аж так, що це є моя сім'я. Бо то було боляче, то погано. Я приймаю дуже близько їх, але підсвідомо я знаю, що все-таки це є моя робота. І я маю свій вільний час і так далі. Я можу сказати, ні, я не прийду, бо я не можу. Ну, і я так вважаю. Дякую, Руслана, що поділилися цим досвідом. Мені теж здається дуже важливо, що тут, власне, і не лише через те, що це піклування, а також тому, що мігрантки найчастіше працюють в будинку, тобто це не в закладі якомусь там для, наприклад, людей старшого віку, чи для хворих, чи для діток. Вони працюють, власне, в сім'ї, що тут справді дуже важливо це от питання вибудовування людських стосунків. Ну, от коли ти один на один з роботодавцем, з іншого боку, тут також дуже важливим є питання, мабуть, підтримки з боку, наприклад, інших жінок. А якщо хотіли би, можливо, хтось ще щось додати на цю тему, бо ну, в нас ще є питання, але якщо хочете щось додати, прошу. Якщо раптом хтось з іншим учасників. Ще головне – любити свою роботу, свою працю, я вважаю. Якщо любить людина працю чи опікунки до старших осіб піклуватися, чи дітей є, то йдеш... Ну, з приємністю до тої роботи. Ну, якщо неприємна робота, то ми, дорослі люди, ми повинні звільнитися і шукати іншої сім'ї і роботи. Дякую. Дякую, Руслана. Я думаю, що тут дуже багато про кордони, про як ми вибудовуємо взаємодію з іншими людьми. І оскільки це робота в іншій країні з багатьма обмеженнями, там обмеження, там немає, наприклад, соціальних зв'язків, немає мови дуже часто якісної, то це також дуже про вразливість. Тобто кордони і вразливість – це дві таких, ну, дві таких, я не знаю, фактори два, які тут виходять на перший план. І тут, як на мене, мені здається, що, власне, через цю вразливість людина намагається вибудувати оці соціальні контакти, надійні соціальні зв'язки з тими людьми, які є в цьому полі. Тобто, оскільки в мене немає нікого, то я вибудовую такі близькі взаємодії з людьми, з якими я працюю, з цією бабусею, котра, ну, котра мені відгукується на моє емоційне якесь звернення, чи з дітьми,
ними. І тут також дуже важливий оцей баланс, про який каже пані Руслана, щоб не перейти в такі, ну, дуже близькі стосунки, коли буде дуже боляче відривати від себе. Тому мені здається, що жінки в доглядовій праці за кордоном, вони значно швидше вступають в ці такі близькі соціальні взаємодії, особливо якщо це сприяється з іншої сторони, якщо є кроки назустріч. Тому що якщо це відбувається в Україні, то я маю багато різних інших, ну, можливостей реалізувати ці соціальні потреби. Я маю там подруг, я маю родину, маю інші соціальні контакти. А тут я наодинці, і я хоча б на ці, а мені дуже потрібно, людина дуже соціально така орієнтована особа. І мені потрібно спиратися на якісь соціальні контакти, і тому вона починає вибудовувати. І через це, мені здається, також дуже багато жінок попадає в проблеми у стосунках з працедавцями, у зловживаннях зі сторони працедавців, тому що я вразлива, я відкриваюся, а потім мене просто використовують і викидають. І це, ну, також друга сторона, про яку треба мати на увазі, коли ми цю історію розпаковуємо. Дякую, Марта. Я тоді пропоную, чи є ще, можливо, Марта або Галина щось задати? У нас просто є тут питання. Питання від Ярини Хомці. Вона працює в організації агенції Доморазу, яка у Львові знаходиться, яка допомагає українським мігранткам оформити італійські пенсії. Після того, як вони повертаються в Україну, вони мають, якщо вони працювали в Італії, вони мають право на певне пенсійне забезпечення з боку італійської держави. Ну, перш за все, Ірина, дякую за захід і за цікаву дискусію. І в неї таке питання. Як з ваших досліджень, досвіду змінювалося життя мігранток з часу в'їзду і дотепер щодо можливості реалізації прав в країні походження і призначення, і з цим, з чим це пов'язано? Тобто, я так розумію, Ірина має тут на увазі, от, власне, якісь там права на соціальну підтримку, соціальне забезпечення, ті ж пенсії, якими займається її організація. Тобто, чи оце, ну, якщо я спробую переформулювати, за цей період, ну, незалежності, коли почалися ці великі міграційні потоки, і, можливо, з вашого особистого досвіду, як Руслана, яка виїхала довгий час тому, і, тобто, це теж вже два десятки років, тобто, як змінювалася ситуація, от, в якомусь соціальній захищеності, в доступі до різних, там, не знаю, там, медицини чи ще якоїсь іншої підтримки, як це змінювалося і в країні, де ви перебували, і в країні, ну, і в Україні, наприклад, тому що, ну, з мого досвіду, друзів, кого там батьки працюють, наприклад, в Італії, вони приїжджають в Україну, якщо їм потрібно лікування в стоматології, наприклад, тому що це там. Тобто, як це все взагалі відбувається, і це питання статусу, легалізації за цей період, як змінилося, і якої соціальної захищеності, як з особистого досвіду, так і, ну, загалом в міграції досвіду наших громадян. Можливо, тут Марта щось могла би сказати, якщо... Я можу... Прошу, так. Да. Да-да, Марта. Я можу так почати, так трохи розповісти про перспективу польську саме. Я взагалі переїхала в Польщу в 2015 році. А така головна хвиля міграції тут почалась в 2014-му після Євромайдану.
І дійсно, якби ситуація дуже кардинально змінилась би в 2014 році і до зараз, так як раніше, ну була імміграція, так як і в кожній країні. Натомість, починаючи від 2014 року, набагато збільшилось іммігрантів, іммігранток перед початком пандемії коронавірусу. Були дослідження, які сказали, що українських тільки іммігрантів, іммігранток в Польщі проживає біля 2 мільйонів осіб. І, звичайно ж, пандемія трошки змінила цю ситуацію, але не значно. Насправді, якби більшість цих осіб, які тут працювали хоча б часово, вони все ще приїжджають, вони все ще працюють, і це якби абсолютно не спричинило того, що іммігранти виїхали з цієї країни. Натомість, з мого власного досвіду, якщо йдеться про таку саму міграційну політику в Польщі, я вже тут згадала дещо, що в Польщі взагалі не існує міграційна політика. Тобто, звичайно ж, існує політика того прийняття іммігрантів-іммігранток, полегшення певних процедур, щоб почати, наприклад, працю, легалізувати також працю. Також є полегшення процедур, пов'язаних з картою поляка, тобто якщо в когось є польське походження, то можна набагато легше зробити громадянство. Натомість, як йдеться про таку інтеграційну політику і політику того, щоб іммігранти і іммігрантки залишились в Польщі і дійсно відчули, що це їх країна, щоб тут себе добре почували, то цього взагалі немає. Декілька років тому мав бути створений такий документ, десь там в парламенті працювали над документом під назвою «Політика міграційна». Натомість там було дуже-дуже багато контроверсій. Якби польський уряд в основному якби ставив акцент на асиміляцію, а не інтеграцію, наприклад, тобто на відкинення якби своїх власних вартостей, з якими іммігранти приїжджають, і прийняття повністю якби цього польського варіанту, тобто відкинення власної ідентичності і прийняття нової. І якби цей документ був дуже, цей ескіз, який там десь був опублікований, був дуже сильно критикований, і після того якби нічого не появилось. Також важливим тут аспектом того є, що, наприклад, Польща взагалі є лідером зараз з прийняття іммігрантів і іммігранток в Європі, напевно, і одним із лідерів в світі, так як це дійсно величезна кількість людей в більших містах, це навіть 10% взагалі всіх мешканців міст – це іммігранти і іммігрантки. Натомість, якби ніякої політики все ще не впроваджується, так як я сказала, це дуже видно також на прикладі, наприклад, виборчого права, яким я також займалася в своєму проєкті «Immigrant Take a Vote», де зорганізувала символічні вибори для іммігрантів і іммігранток. Натомість Польща як лідер прийняття таких осіб абсолютно якби не підписала навіть конвенція, яка вже існує, і багато які європейські країни її підписали. Наприклад, про те, що іммігранти після якогось часу перебування в країні не можуть голосувати в виборах, наприклад, міських, на мера міста. На президента це практично ніде немає таких правил, таких законів, але в цих міських, принаймні, виборах в більшості країн якби такий закон є, що якщо ти 5 років проживаєш в якійсь країні, то ти маєш право до політичного голосу, показання своєї просто політичного погляду і впливу взагалі на те, як країна чи місто виглядає. Натомість в Польщі взагалі цього немає і про це навіть не говорять особливо серйозно. Я пробувала порушити цю тему в минулому році під час президентських виборів якраз. Це десь пішло в медіа і якби десь в публічному просторі цю тему трошки вдалося підняти. Натомість, якби глобальна абсолютна ситуація у зв'язку з тим, що приїхало настільки більше людей походження не польського, абсолютно якби ніяких змін насправді введено тут не було. Це така моя перспектива саме з цієї країни. Дякую, Марта. Можливо, хтось ще би хотів тут сказати по тому, як ситуація змінювалася. Знову ж таки, чи з власного досвіду міграції, чи якоїсь такої загальної перспективи. Добре, я думаю, що насправді Ірина доволі багато сама могла би про це розповісти, оскільки вона, знову ж таки, займається підтримкою, але, можливо, їй також була б цікава перспектива якихось інших країн. В нас є ще одне запитання від Вікторії. Вітаю, спасибі спікеркам за їхні доповіді. Буду вдячна, якщо порадити додаткові джерела, наприклад, актуальні дослідження, книги, електронні ресурси і подібне, з яких можна більше дізнатися про актуальні міграційні процеси і, можливо, успішні досвіди солідаризації українок за кордоном. Чи, можливо, хтось із вас знає про якісь такі
Ну, мені здається, що тут досліджень насправді доволі багато зараз, але можливо ви зможете сказати на якісь конкретні, які вам здаються більш вдалими. Хто би хотів допомогти Вікторії? Олена. Це до мене питання? Мені здається, що ти могла б на нього трошки розповісти, можливо. Ну, насправді, ну, в суто по українській міграції я зараз так прямо не можу сказати, але, наприклад, під час коронавірусу відбулася досить цікава ініціатива створення маніфесту, наприклад, доглядальниць в Італії, де вони прописали всі питання, які існують, проблеми, які існують, так, самопов'язані сферою опіки і працювання, власне, в домі, так, не в інституціях, а в домі. Це цікавий документ, був створений двома колегами з Падови і Венеції, Сабріна Маркетті і Франческо Віанелло, які працюють над цими питаннями в Італії, не тільки стосовно українок, а інших так само. Там питання загалом було по дослідженнях, не лише по прикладах солідарності якоїсь чи самоорганізації, але, можливо, ти могла б по дослідженнях підказати. Ну, мені здається, що насправді досліджень доволі багато, міграція – це доволі актуальна тема, і нею активно цікавляться як в Україні, так і дослідниці, які там навчаються за кордоном чи працюють. Але, можливо, ти знаєш якісь особливо вдалі там приклади, які тобі видаються. Ну, недавно, десь, можливо, рік тому, мене запросили до досить цікавої збірки по діаспорі, яка називалася «Діаспора», так трошечки, як на мене, ну, мислідінь трошечки, але, в принципі, збірка була сфокусована на політичній активності українців за кордоном. Я так само можу пізніше у Фейсбуці додати посилання на цю книгу. І мені здається, там було досить багато прикладів з усього світу, тобто про те, як українці політично організовуються, так? Такий, ну, трошечки невидимий аспект, про який ми рідко говоримо. Так, дякую, Олена. Марта. Так, бо я шукала просто цю книжку, так як в більшість книжок, які я читаю, на жаль, вони по-польськи, але якраз ця, якби оригінально, вона по-англійськи. І я раджу, це не про українську імміграцію, але це про збірка текстів, про працю домашню, працю в опіці, взагалі якби міграцію в такому більш глобальному контексті. І назва цієї книжки – це «The Woman, Gender and Development Reader». Я можу вислати на чаті авторів, авторок цієї книги. І це така досить велика збірка текстів, яку я дуже раджу. Там дуже різні взагалі аспекти саме цієї праці жінок на імміграції порушень. Дякую. Там, на жаль, людина це в Фейсбуці питала, тобто на чаті це не побачить, але, ну, дякую, що озвучили. Я думаю, що вона зможе подивитись. У нас тут насправді ще одне дуже цікаве питання, не дуже багато часу, але я би хотіла, щоб ми поговорили. Це Анна запитує в чаті. Дякую за цікаву дискусію. Цікаво, яке місце у цьому нелегальних мігрантів в лапках. В Німеччині, наприклад, ситуація з опікою старших людей відрізняється тим, що українки не можуть справді легально працювати опікунками, будучи не з ЄС. Часто їдучи через польські агентства та липові польські запрошення або ж без контрактів взагалі. Через це можливість соцзахисту, обговорення умов праці і формування профспілок рівняється нулю. Тобто, мені здається, це дуже цікаве питання в контексті цієї ієрархії мігрантів, тобто, коли, наприклад,
кращі умови праці, кращу ситуацію, отримують першопочатково, ну, якби відбувається ця така градація, що цих от людей з цих країн ми приймаємо більш охоче і на більш таких легальних умовах, вони мають право там на якийсь там контракт, соцзахист і таке інше. А в той же час люди з інших країн або мають менше цих прав, або формально не мають їх взагалі. Тобто відбувається, ну, відповідно, їхня праця є більш дешевою, і це допомагає вибудувати оці от, ну, бездешевлення, ну, тобто вибудувати економію на цій праці. Тобто, коли, ну, це те, що я, наприклад, знаю по випадку тієї ж Італії, коли там праця новоприбулих, часто українських мігранток, вона от, власне, та така надомова, тобто людина живе вдома в сім'ї і має там в кращому разі 2 години вихідних на тиждень, але потім, якщо, ну, вона там легалізується і якось краще в неї складуться справи, вона може там вже працювати погодинно і в кращих умовах. І тут оце питання, наскільки це вибудовується, ну, в ЄС, зокрема, де є країни-члени ЄС, є країни, які не входять в ЄС, зокрема Україна. І вибудовується вся така ієрархія мігрантів, мігранток, і відповідно ціни на їхню працю і ситуації, в яких вони опиняються. Можливо, хтось хотів би щось додати з цього приводу. Хоча від себе додам, я знаю, що є випадки, коли самоорганізовуються в тому числі недокументовані мігранти і мігрантки, вони з допомогою зазвичай якихось сторонньої допомоги, вони в тому числі створюють певні організації, профспілки, які намагаються якимось чином трошки покращити ситуацію. Ну, це не в Україні, і наскільки я знаю, не про українських мігрантів, але такі випадки теж є. Так, можливо, хтось би хотіла щось додати про цю. Так, прошу вас. Я коротко дуже відповім, бо я б хотіла теж віднестись просто до того, що я говорила раніше про ці виборчі права, так як я забула сказати найважливіші речі якраз віднесені до цього питання, що, звичайно ж, з цього права до політичного голосу виключені є саме громадяни так званих третіх країн, тобто країн поза Європейського Союзу. І дійсно, якби це проблема того, що імміграція всередині Європейського Союзу за Європейського Союзу всередину, це абсолютно дві різні речі, і абсолютно інакше про це потрібно говорити. Натомість до питання Анни, ну, мені здається, що якраз те, про що говорила сьогодні Руслана, можливо, якраз це і є цією ролью профспілок, щоб формувати ці свої постулати і вимагання до влади, щоб можна було легально працювати. Тому що я бачу, що ви пишете, що легально працювати, будучи опікунками не з ЄС, це взагалі неможливо. І так, дійсно, і в Польщі також з цим є проблема, але якби це також завдання влади, щоб полегшити ці процедури легалізації такої праці. І тут саме, мені здається, що це є місце профспілок, щоб якби боротися за ці права. Дякую, Марта. Я тут лише додам, можливо, таку трошки більш песимістичну перспективу, тобто виходячи з припущення, що влада зацікавлена в цьому, по-перше, щоб люди легалізувалися. А інша проблема насправді також в тому, що часто тут ці речі супроводжуються політикою зіткнення людей одне до одне, коли кажуть, ну, ці мігранти, мігрантки приїдуть, заберуть ваші робочі місця, і, на жаль, на превеликий жаль, навіть профспілки деколи помічені у схожій риториці. От, і, ну, тобто тут існує певний момент, об'єктивний момент конкуренції між людьми, які знаходяться в різному становищі, наприклад, які є громадянами ЄС, або мігрантами всередині ЄС, чи мігрантками, і які не є. Тобто тут є певна теж така конкуренція всередині, і тут питання вибудовування якоїсь солідарності і в тому числі вимог, воно навіть дещо, мабуть, складніше, ніж якщо ми говоримо про людей, які перебувають приблизно в одному статусі. Але, тим не менше, ну, звісно, це можливе завдання, і воно також, наскільки я знаю, там є організації, які намагаються це реалізувати і забрати цей елемент конкуренції, наголошувати більше власної солідарності і такому іншому. Так, чи є у нас ще запитання? Зараз я проглянула, чи нічого не пропустила. Так, ну, і в мене теж
що, здається, запитань у нас більше немає. Я насправді ну, дуже вдячна за таку дуже нашу багатогранну сьогоднішню дискусію, тому що ну, це справді складна тема, в якій ну, і я дуже рада, що ми розповіли про різні, побачили різні досвіди, в тому числі про спроби вибудувати якесь особисте життя і про якусь солідарність, залученість, самоорганізацію і підтримку одна одної, яка мені здається надзвичайно важливим. В контексті, от коли те, що говорила Марта, люди опиняються у вразливій ситуації і потребують цієї підтримки і з боку людей, які, зокрема з боку людей, які знаходяться в схожій ситуації. Я рада, що ми також трошки поговорили про піклувальну працю, про досвід цієї праці, оскільки вона справді є дуже особливою і займає дуже важливе місце у нашій міграції і в становищі жінок України, тому що вони зазвичай виконують цю працю. Знову ж таки, я дуже вам вдячна всім за участь. Дякую тим, хто нас слухав сьогодні в суботу, але ну, це справді, мені здається, дуже важлива тема, і це не сьогоднішній передостанній захід нашої конференції. Про всяк випадок скажу, що о 4-й годині у нас починається та ключна секція цієї конференції, яка буде стосуватися теми праці і робітничого класу в Україні, його становище на пострадянському просторі загалом і його становище в Україні в пострадянському просторі. Я хотіла подякувати знову ж таки вам всім, хто долучилася. Дякую тим, хто допомагав мені з технічними, в тому числі питаннями. І дякую фонду імені Рози Люксембург, завдяки якому, зокрема, ця конференція була можливою. Всім гарного дня і кому цікаво, долучайтесь до нашої наступної секції.